поки сонце встане. Спочивайте, діти. А я поміркую, ватажка де взять. Сини мої гайдамаки, світ широкий, воля. Ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині. Там найдеться душа щира, не дасть погибати, а тут тяжко, діти. Коли пустять в хату, то зустрівши насміються такі, бачте, люди. Все письменні, друковані, сонце навіть гудять. Не відтіля, каже, сходить, та не так і світить. От так, каже, було б треба. Що маєш робити? Треба слухати? Може, і справді не так сонце сходить, як письменні начитали? Розумні? Та й годі. А що ж на вас вони скажуть? Знаю вашу славу. Поглузують, покипкують та й кинуть під лаву. Нехай скажуть, спочивають. Поки батько встане та розкаже по-нашому про свої гетьмани. А то дурень розказує мертвими словами та якогось то Яремо веде перед нами у постолах. Дурень, дурень, били, а не вчили. От козацтва, от гетьманства високі могили, більш нічого не осталось, та й ті розривають. А він хоче, щоб слухали, як старці співають. Дарма праця, пане брате, коли хочеш грошей та ще й слави того дива. Співай про матрьошу, про парашу, радость нашу, султан, паркет, шпори. От де слава, а то співа, грає синє море, а сам плаче за тобою і твоя громада у сіряках. Правда, мудрі, спасибі за раду. Теплий кожух, тільки шкода не на мене шитий, а розумне ваше слово брехнею підбити. Вибачайте, кричіть собі, я слухать не буду, та й до себе не покличу. Ви розумні люди, а я дурень. Один собі у моїй хатині заспіваю, заридаю, як мала дитина. Заспіваю, море грає, вітер повіває, степ чорніє, і могила з вітром розмовляє. Заспіваю, розвернулась висока могила, аж до моря запорожці степ широкий крили. Отамани на вороних перед бунчуками вигравають, а пороги меж очеретами ревуть, стогнуть, розсердились, щось страшне співають. Послухаю, пожурюся, у старих спитаю: чого, батьки, сумуєте? Не весело, сину. Дніпро на нас розсердився, плаче Україна. І я плачу. А тим часом пишними рядами виступають отамани, сотники з панами і гетьмани всі в золоті. У мою хатину прийшли, сіли коло мене і про Україну розмовляють, розказують, як січ будували, як козаки на байдаках пороги минали, як гуляли по синьому, грилися в скутарі, та як люльки закуривши в Польщі на пожарі в Україну верталися, як бенкетували. «Грай, кобзарю, лий, шинкарю!» Козаки гукали. Шинкар знає, наливає і не схаменеться. Кобзар вшкварив, а козаки аж хортиця гнеться, метелиці та гопака гуртом оддирають. Кухоль ходить, переходить, так і висихає. Гуляй, пане, без жупана, гуляй, вітре, полем, грай, кобзарю, лий, шинкарю,
поки встане доля. Взявшись в боки, навприсідки, парубки з дідами, а так, діти, добре, діти, будете панами. Отамани на бенкеті, неначе на раді, походжають, розмовляють. Вельможна громада не втерпіла, ударила старими ногами. А я дивлюсь, поглядаю, сміюся сльозами. Дивлюся, сміюся, дрібні утираю. Я не одинокий, є з ким в світі жить. В моїй хатині, як в степу безкраєм, козацтво гуляє, байрак гомонить. У моїй хатині синє море грає, могила сумує, тополя шумить. Тихесенько гриця дівчина співає. Я не одинокий, є з ким вік дожить. От де моє добро, гроші, от де моя слава. А за раду, спасибі вам, за раду лукаву. Буде з мене, поки живу, і мертвого слова, щоб виливать журбу сльози. Бувайте здорові. Піду синів випроважать в далеку дорогу. Нехай ідуть, може, найдуть козака старого, що привітя моїх діток старими сльозами. Буде з мене. Скажу ще раз. Пан я над панами.